Міністерство лясної господарки запрошує жихару України прийняти удел у республіканській доброохотній акції «Аднавім ляси разом», яка пройде з 8 по 22 кастрычніка. Ви можете допомогти у аднавленні лясов, які потерпілі у гэтым годзе у выніку разгулу стихії на території Могилёвской області. Каб посадіць своє древо, звертайтеся у ближайший лясгас ці лясніцтва Могилёвщини. Тільки разом ми зможемо компенсувати шкоду, яку нанесла непогода білоруським лясам.